Так, в мене стільки процентів, завжди, будь ласка. 7. Ну це ще, мабуть, хвилин, не знаю, може хвилин 10. Думаю, що так. I know. Завжди, будь ласка. Привіт, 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 привіт. Guys, top one, the best. The... Привіт, Василь. Блін, ну чому я не можу поставити телефон так, як хочу я? Я кажу, я сьогодні маю його розбити. От, от, відчуваю це, від, ну відчуваю це, ну що. Дякую за підписочку. Дякую, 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 дякую. Thank you for the follow. Ужас. Привітика, привітика. Люди, підписуйтесь, будь ласка, на топ-1. Топ-1 найкраще. Ну, це вітер. Що набагато? Чернівецька область, ти? Ужас. Ужас. ЗСУ, привіт, тако, привіт, тако. Як справи? Батло граю. I know. Ну, не зараз, ми зараз батарея сідає. Ще буквально трішки лишилось. 5%. Thank you. Thank you. Павло, дякую. Коротше, буквально 5% все. Привет, привет, привет. Ні, не вистачить. Я вже так сиджу і все. І все. Hello guys, tap the screen. I know. Привітика всім, привітика. Hello. How are you? Whew. Ланцюжок на шиї дуже красивий. Thank you. Thank you so much. Отако нормально, тако сонце це. В очі мені не світить. Tap the screen, guys. Тапим, тапим, тапим. Блін, прикольно на вулиці, ну блін, що може? Та ні. 3%, все, це вже... Це вже все. Це вже все. Уже коли буде один, то я вже виходжу. Буду бігти до зарядки. Сьогодні зайду. Найпізніше просто.
I know. Guys, 1 minute I go. Дякую. I want corgi. One corgi. I know. А ця пісня в мене грає. I know. Эх, thank you. О май гад, Павло, дякую. I don't know. Привіт, така, привіт, така. Guys, 1 minute, I go. My phone. Як розрадився сказати? Я не знаю. Я не знаю. Mm.